позначення. Можете записати на робочу тему примітивні полінови. Примітивні полінови. І означення примітивного полінова. Нехай F маленьке є полінова поле FQ. Тоді цей полінов називається примітивний. Примітивний елемент. Генератор його мультиплікативної групи. От полінов називається примітивний, якщо він є мінімальним поліномом. Якщо він є мінімальним поліномом деякого примітивного елемента. Серед усіх незмінних вони виділяються тим, що мають максимальний
Ми знаємо, як наслідок впливу, ми знаємо, що порядок такого поліному не може бути більший за плюс степені m мінус 1. Так от, якщо порядок якраз дорівнює максимальному значенню, то це і означає, що поліном є примітивним. Ну, тобто, не можу, оця величина аж
ніяк на П не поділиться. Тому що Q на П ділиться, то Q мінус 1 на П не поділиться. Тобто ця частина не ділиться на П, тому поліном з таким порядком не може мати ось такий порядок. І другий момент. Нехай f від x дорівнює g1 від x на g2 від x. Тоді орд f, як ми знаємо, дорівнює найменшому спільному фрактору орд g1 і орд g2. А це не перевищує добутку, найменше спільних рад для двох чисел не перевищує їх добутку. А це не перевищує орд G1 на орд G2. Тепер дивіться, якщо в нас степінь полінома дорівнює m, де f дорівнює m, то тоді давайте позначимо степені цих полінобів m1 і m2. І що ми можемо сказати про m1 і m2? Що їх сума цих степенів дорівнює степені полінома f. Якщо у нас поліном g1 степенью m, то тоді його порядок не перевищує що? Q в степені. Якщо поліном G1 має степінь M1, то його порядок за наслідком з першої теми не перевищує Q в степені M1 мінус 1. Не перевищує Q в степені M1 мінус 1. Аналогічно, порядок другого поліному не перевищує Q в степені n2 мінус 1. А оцей вираз, оцей добуток буде строго менший, ніж Q в степені m1 плюс n2 мінус 1. А останній вираз дорівнює Q в степені m мінус 1. Тобто, якщо f є добутком двох полінових, тоді його порядок буде строго менший за Q в степені m мінус 1. І отримаємо знову суперечність з тим, що порядок f дорівнює m. Тобто f не згідний, тоді його порядок співпадає, далі дописуємо під диктовку, тобто f є не згідним. Отже, порядок його корення співпадає з порядком полінома і дорівнює Q в степені m мінус 1, тобто його корінь є примітивним елементом. Можна сказати? Тобто f є незмінним, а отже, порядок його корення співпадає з порядком полінома і дорівнює Q в степені m мінус 1. Дорівнює Q в степені m мінус 1. Тобто його корінь є примітивним елементом. І така теорема, чи ми давайте запишемо невелику кількість примітивних полінових степенью m. І звучить вона так. Кількість примітивних полінових над f степені m є фі від q в степені m мінус 1 поділити на n. От стільки існує примітивних полінових степені m над полем f.
дуже просив. Нехай N – це кількість примітивних полінів. Кількість примітивних полінів. Кожен з них є незвідним. Тобто кожен з них не має кратних коренів. Тобто у кожного полінову є m коренів, у кожного з них, у кожного примітивного полінову є рівно m коренів різних, є рівно m різних коренів. Причому у різних примітивних полінових корені різні, інакше вони б мали деякий спільний дільник і ділилися на нього. У кожного примітивного полінову m різних коренів, і кожен корінь – це генератор f, q, m з зірочкою. Тобто, якщо ми візьмемо кількість полінових, оте число n, і помножимо на кількість коренів кожного полінову, то ми отримаємо кількість усіх примітивних елементів оцього коріння. Тобто n помножити на n дорівнює кількість генераторів f, q, m з зірочкою. А чому дорівнює кількість генераторів у циклічній групі порядку в степені m-1? Фі від порядку групи. За теоремою про циклічну групу минулого семестру дорівнює фі від q в степені m-1, звідки m дорівнює, ну, і далі вже напишемо саме, розділити зможете лівою праву частину на m. Звідки допишете, чому дорівнює m. Все, на сьогодні ми закінчили, на практиці продовжуємо.